Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І ми починаємо наш денний випуск новин. 18 березня у власній квартирі застрелився виконуючий обов'язки директора комунального підприємства Миколаївський міжнародний аеропорт Владислав Волошин. Цю інформацію вже підтвердили в Головному управлінні Національної поліції області. Владиславу Волошину було 29 років. Чоловік скоїв самогубство у власній квартирі в місті Миколаєві. В поліції повідомляють, він вистрілив собі в груди з бойового пістолету. Чоловіка постріл почула дружина, яка викликала швидку медичну допомогу. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Чоловік був госпіталізований, але у лікарні швидкої медичної допомоги він помер. Як свідчать родичі, останнім часом він знаходився у пригніченому стані. Наразі слідством порушено кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство» з кваліфікацією «Самогубство». Деталі встановить слідство, наразі воно проводиться. Владислава Волошина призначили виконуючим обов'язки директора Миколаївського аеропорту 30 грудня 2017 року. Після того, як на хабарі затримали попереднього очільника підприємства. Також сьогодні містяни розклали перед входом в Миколаївську облдержадміністрацію паперові літаки. Проте вже за 10 хвилин їх прибрали. А наші журналісти продовжують розслідувати цю справу і більше інформації вже у наступних випусках ТНМ. А на Миколаївщині знову зима. За добу температура в місті та області знизилась до 10 градусів морозу. Сніг з дощем спричинили ожеледицю та снігові накати, у яких застрягають автомобілі. Найбільша негода охопила північну частину області. Там сніговий покрив сягнув 20 сантиметрів. Протягом доби рятувальники 15 разів надавали допомогу водіям та пасажирам, які опинилися у сніговому полоні. З кюветів снігових заметів було вилучено 16 автомобілів, серед них 31, в яких перебувала 31 людина, серед них 7 дітей. Також рятувальники супроводжували карети швидких медичних допомог у лікарні із хворими. У Братському районі рятувальники допомогли медикам та вагітній жінці дістатись у Вознесенську лікарню до пологового відділення. Поривчастий вітер спричинив обриви електромереж. За даними ПАТ «Миколаївобленерго», відключеними через погіршення погодних умов було 27 населених пунктів. І залучено для ліквідації обривів 15 бригад. Зимово-весною синоптики прогнозують, що протягом тижня по тому погодні умови мають поліпшитись. Вже 25 березня миколаївці побачать на термометрах позначку «плюс». Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві біля будівлі міськвиконкому відбувся мітинг, причиною якого стали бродячі собаки. Однак цього разу їх не захищали. Протестувати вийшли люди, яких чотирилапі покусали. Учасниця акції Лілія Кудрявцева – одна з тих містян, яку, за її словами, покусали бродячі пси. Розповідає, йшла вулицею, тварин не чіпали. Я почувствовала укус в икру, в голень. Собственно, когда я повернулась посмотреть, кто же меня укусил, от меня отбегало две белые собаки. Я зашла домой, посмотрела в общем-то, место укуса, оказалось, что кожа прокушена, я обратилась за помощью к медикам. Подібні випадки в Миколаєві не поодинокі. Тварини гуртуються в зграї і нападають на людей. Тиждень тому заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець заявляв, що за останні 2 місяці до лікарень потрапив 51 покусаний миколаєвець. А це майже стільки ж, скільки за весь 2017 рік. Втім, учасники мітингу, серед яких і зоозахисники, не вимагають вжиття радикальних заходів. Звертаються до влади, аби чиновники знайшли прийнятне вирішення цієї проблеми. Мы сегодня здесь собрались с требованием, чтобы депутаты наконец-то приняли нормальную комплексную программу, которая бы сделала передвижение людей на улице безопасным и которая бы обеспечила нормальные условия для жизни домашних животных собак. Согласно нашему законодательству, собака – это домашнее животное, которое требует владельца ответственного. На вулицях обласного центру можна побачити не тільки безпородних собак. Тут опиняються й домашні тварини, які стали непотрібні своїм власникам. За останніми підрахунками громадських організацій, кількість безпритульних песиків нараховує понад 5 тисяч. Організатор мітингу розповіла, що відбувається з тваринами на вулиці. У нас же на улицах происходит что-то жуткое. Коммунальное предприятие собак отлавливает, стерилизует их. После стерилизации они становятся более агрессивными и выбрасывают их назад на улицу. Дальше уже абсолютно никого не волнует, что с теми животными на улице происходит.
Тож учасники мітингу підготували звернення до депутатів Миколаївської міської ради з пропозицією прийняти нову програму щодо безпритульних тварин. В ній вимагають передбачити вилов собак без їхнього подальшого повернення на вулиці міста. Під зверненням зібрали близько 600 підписів. Ці документи планують винести на розгляд найближчої сесії міськради. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Крим – це Україна. Під таким гаслом в Миколаєві відбулась мирна акція, яка була покликана в черговий раз привернути увагу громадськості до незаконної анексії Криму, яка сталася 4 роки тому. До акції приєднались понад 300 миколаївців. Над площею в центрі міста майоріли прапори України і етнічні прапори кримських татар. Серед учасників і Феруза Ібрагімова, переселенка з Криму, розповідає, зворушена такою підтримкою городян. Це вираження моєго протесту. Это выражение моего несогласия, это выражение моей надежды. Это жизнь. Очень многие мои друзья пришли, знакомые, очень неравнодушные люди пришли, которые против этого всего, которые очень любят Крым и которые знают, что Крым – это Украина. Неля Яровенко – одна з учасників акції. Розповідає, з Кримом пов'язано майже не все її життя. С Крымом я впервые столкнулась очень много лет назад. Мой отец военный, и Крым я знала только как путешествие, как отдых, эти прекрасные горы, теплое море. Второй раз я столкнулась, когда случилась у моего отца в бригаде беда, и 4 года назад погиб офицер Карачевский. Надеюсь, все наладится, и мы поддержим крымских татар. Щоб повернути Крим, треба змінити на краще життя в усій країні. До цього закликав заступник міського голови Юрій Степанець, якого багато хто з присутніх знає ще й за позивним «Апостол». Адже 2014-му чоловік захищав Україну у зоні проведення антитерористичної операції. Многие мене спрашивают, що я можу зробити, щоб повернути частину нашої території, щоб Крим став знову українським. Я вам скажу, що в наших силах зробити так, щоб наша країна встала с колен, чтобы наша страна была такой, чтобы каждый житель Крыма захотел вернуться в состав Украины. На згадку про кримських татар, які постраждали від переслідувань, і шануючи пам'ять воїнів, загиблих на сході України, городяни поклали червоні гвоздики до меморіалу «Струни пам'яті». Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Парадом комунальної техніки робітники житлово-комунального господарства відсвяткували своє професійне свято. Понад 20 машин з 5 підприємств вишикувались на головній площі міста. У зв'язку з погіршенням погодних умов, частина техніки змушена була покинути парад. Спеціальні машини поїхали посипати дороги міста протижеледною сумішю. Сейчас большинство снегоуборочной техники у нас работает на линиях, посыпает дороги солью с целью обеспечения проезжаемости по улицам. Здесь же привлечена была техника, выставлена небольшая доля, учитывая, что сама и площадь не очень большая, дабы не было большого нагромождения. Плюс ко всему прочему техника, которая сейчас не задействована в тех или иных процессах. Попри холодну погоду, містяни прийшли подивитись на снігоприбиральні машини, трактори, гідропідйомники та спеціальну техніку Миколаївводоканалу та обленерго. Багато городян фотографувались на їхньому фоні, а дітлахи залазили усередину та сигналили. Комунальники кажуть, саме на це і розраховували – привернути таким парадом увагу людей до їхньої важкої роботи. Поки одні можуть відпочити вдома і в теплі знаходитися, другі працюють для того, щоб у людей було і тепло, і вода, і електроенергія, і газ, і все остальное. Ця робота йде непреривно, і дуже великий поклон цим людям, які працюють кожен день, вне зависимості, які погодні умови, які праздники, які іспитання готують і дають їм судьба. Самі робітники цих служб залюбки розповідали миколаївцям про свою роботу. Серед них і Євген Кухарін. Понад 11 років чоловік працює водієм на вантажопідйомній вишці в Миколаївобленерго. Для мене цікаво, що допомагаємо людям, освіщаємо світ, дороги, тротуари освіщаємо, щоб город був світлий, красивий у нас. Бачите, скільки світу вже, і красива ілюмінація, і совєтська. І город світлий який. В департаменті житлово-комунального господарства зазначають, що цього року планують придбати ще декілька одиниць нової техніки. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Більше інформації вже у наступному випуску ТНМ о 17:00 із Тетяною Філіповою. А я бажаю вам гарного настрою та вдалого дня.